справ. Курсант Національної академії внутрішніх справ. Перед державою. Перед державою. Народом України. Народом України. Світлою пам'яттю загиблих правоохоронців. Світлою пам'яттю загиблих правоохоронців. Урочисто заявляю. Урочисто заявляю. Вступивши до Національної академії внутрішніх справ. Вступивши до Національної академії внутрішніх справ. Докладу всіх зусиль. Докладу всіх зусиль. Щоб набути глибоких юридичних знань. Щоб набути глибоких юридичних знань. Для забезпечення надійного правопорядку у державі. Для забезпечення надійного правопорядку у державі. Клянусь. Клянусь. Завжди і всюди. Завжди і всюди. Високо нести честь свого навчального закладу. Високо нести честь свого навчального закладу. Всіляко сприяти підвищенню його авторитету. Всіляко сприяти підвищенню його авторитету. Законом мого життя буде девіз. Законом мого життя буде девіз. Що сяє на прапорі академії. Що сяє на прапорі академії. Безпека народу. Найвищий закон. Безпека.